Вітаю. Сьогоднішній огляд надзвичайних подій розпочну зі смертельної аварії на Сумщині. Там на 42-му кілометрі автодороги Суми-Путивль-Глухів загинула 40-річна жінка. За даними поліції, о 5-й ранку її збив водій Рено. Якби кермувальник зупинився та викликав швидку, можливо, пішохідку, можна було б врятувати, кажуть правоохоронці. Утім, чоловік вирішив не перевіряти стан потерпілою, а просто втік з місця ДТП. Та це не допомогло порушнику уникнути відповідальності. Працівники групи реагування патрульної поліції відшукали транспортний засіб та його водія. Ним виявився 27-річний мешканець міста Ворожба. Якщо провину водія у смертельній ДТП на Сумщині доведуть у суді, йому загрожує 8 років тюрми. Не обійшлося без трагічних новин і на Волині. Там у селі Струмівка загорівся одноповерховий цегляний будинок. Побачивши дим, сусіди кинулися у хату, аби витягти звідти господаря, але через вогонь не змогли пробратися до нього в кімнату. Пішов туди, бо що мене здавило, далі не міг пройти, задихається, як його? Зразу скору визвав. Рятувальникам вдалося загасити пожежу та витягти чоловіка на вулицю. Але було вже пізно. Медики констатували смерть потерпілого. За попередніми даними, пожежа сталася через коротке замикання електромережі. Але остаточні причини та обставини трагедії правоохоронці назвуть пізніше. Наступна історія трапилася на Сумщині у селі Сагарівка. До лікарні із ножовим пораненням доставили 38-річного чоловіка. Пізніше поліцейські з'ясували, що його порізала рідна сестра. Після розпивання алкогольних напоїв між потерпілим та його 21-річною сестрою стався конфлікт, у ході якого дівчина вхопила ножа і вдарила брата в живіт. Під час затримання жінка зізналася у скоєному, але запевнила, що не хотіла вбивати брата. А коли зрозуміла, що накоїла, то намагалася врятувати чоловіка. Я взяла ножик, він упав на диван з ножиком штурхнув. Потім, коли він закричав, ножик підійшла, витягла мамку, вкала мамку, витягла ножик у нього із живота. Потім взяла перекись, почали перекисювати і промивати. А потім вже подзвонили фельдшер, а фельдшер сказав, що дзвонить у скору, скора приїхала, його забрала. На щастя, медикам вдалося врятувати потерпілого. Утім, його сестрі все одно доведеться відповідати перед законом, причому за серйозною статтею – умисне тяжке тілесне ушкодження. Слідчі поліції вже повідомили дівчину про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Вирішується питання щодо обрання її запобіжного заходу. За скоєння дівчині загрожує до 8 років позбавлення волі. І наостанок про чергове затримання одеських бандитів. Чому чергове? Бо, як зізналися у поліції, четверо чоловіків неодноразово відправляли у СІЗО за пограбування та квартирні крадіжки. Утім, суд відпускав їх з-під варти під невелику заставу. Але цього разу вийти на волю зловмисникам буде значно важче, запевняють правоохоронці, адже після чергової крадіжки поліцейські схопили не лише вже знайомих вихідців із Закавказя, а й їхнього лідера. При цьому вилучили беззаперечні докази про вини підозрюваних, викрадені речі та знаряддя злочину. Так, учасники проведення обшуку, звертаю вашу увагу, що на задньому сидінні виявлено дір. Посіканого з металу жовтого кольору, яку також буде вилучено. Площадки. Лідера злочинної групи через його інвалідність помістили під цілодобовий домашній арешт. Після клопотання слідчих про обрання іншим чотирьом затриманим запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, аби не дати можливість продовжувати злочинну діяльність, Біляївським окружним судом було обрано зловмисникам запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави у розмірі майже 800 тисяч гривень.
У поліції сподіваються, що таку суму бандитам назбирати не вдасться. Тож найближчим часом вони не зможуть обкрадати людей. А якщо суд доведе провину підозрюваних у крадіжці, поєднаній із проникненням у житло, чоловіки вийдуть на волю лише через 6 років. Я ж сподіваюся, що усі антигерої сьогоднішніх історій отримують справедливе покарання. І, звісно, дуже б хотілося, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.